Надійний замок, безпека вашого простору. Сьогодні дізнаємося, який тип замка обрати. Порівняємо традиційні замки з смарт-замками ПЕС. У нашій студії Сергій Ковалевський, засновник бренду ПЕС та Центру безпеки «Замок Укр». Добрий день, пане Сергію. Отож, чи можна сказати, що традиційні замки будуть відходити і що люди в найближчому майбутньому будуть переходити на смарт-замки? Так, звичайно. Пам'ятаєте, як ми років там 15 тому у нас вдома був ще проводний телефон такий, з який треба було крутити цифри, набирати, щоб подзвонити комусь там, може, 20 років тому. І на вулицях були такі будки, де теж можна було зв'язатися з кимось. Так само і тут. Механічний замок – це залежність від ключа, від того, що у вас повинен бути фізично він, ви від нього якби не можете якось відкрити замок без нього. А тут фактично можна дати можливість будь-кому відкрити. Ви можете знаходитися в іншій країні, в іншій там місцевості будь-якій, і ви можете дати доступ, там, наприклад, няні, тещі, не знаю, прибиральниці чи співробітнику. У вас з'явився новий співробітник в офісі, ви створили на нього пароль, і він заходить. Не обов'язково йому фізично передавати ключі. Тобто це дуже зручно. І також ми вже говоримо про те, що людство, взагалі світ, переходить на нові технології. І поступово ми будемо бачити саме такий результат. Так. Вже він є. Вже можна сказати, що Україна починає переходити на смарт-замки. Так. Це як і електромобілі, так само, не знаю, розумні пилососи, які у нас їздять. Ну, ми ж вже з проводом там все менше і менше користуємо звичайним пилососом, так само там менше купується звичайних автомобілів, більше електро і так далі. Тобто змінюється вже світ, і так само ми там перейшли давно на смартфони, а не вже кнопочними телефонами користуємось так само і тут. Які функції так приваблюють клієнтів? Функції смарт-замків? Функція, то що не треба носити зв'язку ключів. Ну, це найбільше приваблює клієнтів. Ну, це саме перше, що людина відчуває, тому що вона розуміє, що не треба цю зв'язку шукати. Там іде з важким пакетом з магазину ввечері, тому там не треба ці ключі шукати. Ніколи там не загубиш ці ключі. Там діти нікого не загублять. Тобто так само можна вийти там зранку на пробіжку і не брати там зовсім нічого, там прийти додому, підставити відбиток пальця до замку і все, і він відкриється. Для яких типів нерухомості ви б рекомендували смарт-замки, а для яких все ж механічні? В принципі, підходять вони абсолютно до всіх. І якщо подивитися світову практику, там Китай, Японія, Сінгапур, такі країни, то там використовуються абсолютно всюди смарт-замки. Там вже майже немає механічних замків. Але є ж теж такі категорії, де механічні замки, що будуть, я думаю, десятки років актуальні, це приміщення, де потрібно там максимально дешеве рішення, не знаю, там за 100 гривень якийсь замок, щоб він просто умовно захищав, умовно там закривався. Чи місця, де якась є вандалостійкість, тобто там максимально, я не знаю, десь якісь люди не дуже добрі, які можуть там пошкрябати і так далі замок, тобто пошкодити. Тобто механічні замки, вони такі продаються, використовуються більше 100 років фактично в тому вигляді, як ми зараз користуємось. І вони вже технологічно там продумані. Ну, тобто є рішення якраз вандалостійкі максимально. Угу. А чи є особливі умови для встановлення смарт-замків? Ні, немає. Неважливо, куди його поставити. Є варіанти і для скляних повністю дверей, для дерев'яних і металевих, і для будь-яких фактично. Там і гаражні ворота, там і для ролети, і, не знаю, навісний замок на велосипед можна смарт поставити, там відбитком відкривати чи паролем, наприклад. Тобто, в принципі, для всіх типів замків, дверей типів і взагалі приміщень, там на бомбосховище так само ми ставимо, там, не знаю, на ресторани якісь ставимо, там на будь-які, в принципі, приміщення, на квартири, на житлові будинки, на офісі. Тобто всюди, в принципі, ставимо смарт-замки. А наскільки складний цей процес у порівнянні з встановленням механічних замків? Ніякої складності немає. Якщо от подивитись на, от, скажімо так, ці взірці, то можна, в принципі, побачити, що тут фактично є механічний замок всередині, у нього є циліндр, який всередині знаходиться, він просто прикритий тут, під кришечкою закритий. Тобто, в принципі, їм можна використовуватись, якби електронну частину взагалі не використовувати при бажанні, а використовувати звичайний механічний ключ, який є і звичайно механічному замку. Просто тут фактично у нас є накладка електронна, яка дає сигнал на середню частину, і тут уже мотор фактично якийсь знаходиться, він уже прокручує сам замок і відкриває або закриває. Тобто, от і все. Угу. А яка безпека смарт-замків і про які ризики потрібно знати покупцям?
ризики, те, що потрібно його заряджати, наприклад, в даному варіанті стоїть акумулятор, його треба заряджати там середні. Не забути. Не забути. А якщо навіть забули, то нічого страшного, тому що тут є зовні підключення до USB-роз'єму, є механічний ключ, який можна також відкрити при бажанні. Тому завжди можна, навіть якщо акумулятор там, не знаю, випав, чи я дістав його, ми все одно його зможемо відкрити, цей замок, і ніяких проблем цим не буде. Тому ще раз скажу, що це фактично механічний замок з електронним управлінням зверху, додатково. Тобто механіка все одно залишається, і це фактично механічний замок, тільки у нього зверху ще електронне управління, скажімо так, іде. Чи можуть смарт-замки працювати в умовах відключення електрики або тоді, коли відсутній інтернет? Так. Да. От вони і працюють. Ну, я вам приніс, електрика ж не потрібна, він на стенді стоїть. От акумулятор я дістав. Я можу зараз поставити його назад, і все, замок почне працювати. І, в принципі, встановлюються всі сучасні смарт-замки, встановлюються його без зовнішнього живлення, без інтернету, без нічого. Та ще й домофони у нього, в принципі, є. Тобто можна там подивитись, як там, хто прийшов, то по інтернету можна подивитись, якщо Wi-Fi є в приміщенні, можна подивитись, хто до вас додому прийшов через інтернет. А які рекомендації ви можете дати споживачам, які все ж вагаються, вирішують? Ставити смарт-замок чи, можливо, поставити звичайний механічний, до якого ми вже звикли. Багато років ми перевіряли його, знаємо вже всі нюанси, що там з ним не так може бути. Електронні замки все ж таки, ну, для кого важлива технологія, для кого важлива зручність, для кого важливі ті можливості, які він надає, звичайно, обирають смарт-рішення. Хто все ж таки боїться, знаєте, як є люди, які там все одно там умовно купують там Запорожець чи Жигулі для того, що бояться, і все. Ну, бувають такі рішення. Тому тут кожному свій вибір. Звичайно, але все ж люди, які все ж надають перевагу смарт-замкам, вони, мабуть, мають на увазі особливе рішення. Так? Це те, чого не може дати механічний замок. Так. Це вже новітні технології, це вже те, що вони будуть використовувати повсякденно. Це той самий автомобіль, який також має новітні технології. Це телефон, смартфон, це те, що ми зараз використовуємо. І, можливо, є переваги і смарт-замків таким чином. Так, звичайно, є перевага. Тобто ми ж можемо дистанційно повністю відкривати. Ми можемо дивитися, хто коли прийшов. Наприклад, ваша дитина прийшла додому, ви спокійно продовжуєте працювати, тому що вам повідомлення прийшло, що ваша дитина відкрила замок, то значить вона вдома, все добре, зі школи прийшла, не треба там хвилювати, дзвонити, писати, уточнювати там і так далі. І багато таких можливостей, ну, наприклад, відеокамера, то, що ми подивились, тобто можна подивитись онлайн, хто до вас біля дверей. Якщо, наприклад, злодій спробує цей замок вскрити, то так само йде, тандачки стоять і прийде повідомлення, що намагаються вскрити. З механічним замком ніяких повідомлень не прийде. Тобто ми все одно ми побачимо тільки коли вже там прийшли додому, а там вже там, наприклад, відкриті двері чи там поламаний замок там, і так далі. Тобто тоді треба ставити окрему сигналізацію. Тут же є можливості давати доступ, тут є можливості дивитися, хто коли прийшов. Тут можна, якщо це на офіс, наприклад, встановлений замок, то можна витягувати інформацію, хто коли співробітник, який прийшов, наприклад, і таки ураховувати цей час робочий фактично по тому, що коли людина зайшла в приміщення, коли вона вийшла. Можна тут багато можливостей, наприклад, для готелів, щоб давати паролі, давати картки. Ну, тобто картки можна програмувати, Face ID, відбиток пальця. Тобто можна багато різних функціоналів робити. Можна давати гостю, наприклад, якщо це урядне приміщення чи готель, давати доступ через смартфон. Щоб картку фізично давати, можна давати доступ через смартфон. Тому тут набагато більше можливостей там фактично передавати доступ. Ви поїхали, там, не знаю, відрядження, забули там передати ключі, щоб там палити квіти. Ви можете це зробити за два кліки в смартфоні легко, дуже швидко. А чи є особливі моделі смарт-замків, про які варто би сказати? Вони умовно всі особливі. Тому є вони різні для різного призначення, з різною вартістю, з різних матеріалів. Наприклад, є з нержавіючої сталі, є
такі більш серйозні, там на вхідні двері, є на скляні двері, є там на хвіртки, тобто на вуличні двері, які розраховані там з нержавіючої сталі, максимально захищені для того, щоб там волога, сніг постійно навіть лежала, нічого з ним не буде. Тобто вони максимально розраховані для вуличних приміщень. Це теж замок, наприклад, розрахований для вхідних дверей, які виходять на вулицю. Але середня частина, наприклад, на вулиці, ну, на хвіртку, наприклад, не поставити, тому що тут екран, і сам екран якби, ну, не витримає на вулиці, якщо буде постійно відкритий під сонцем стояти. Тому тут від предназначення якби, можна підібрати вже потрібну модель. Їх там десятки у нас, тому можемо все зробити. На вашу думку, як зміниться найближчим часом ринок смарт-замків і взагалі замків в Україні, і про що можна буде сказати у майбутньому? Я думаю, тут глобальніше треба дивитись. Тут зміниться самі двері, сам продукт, і самі замки – це елемент дверей. Це перша частина, а друга – це можливість доступу. Тобто смарт-замок дає зовсім інший користувальний доступ до доступу до приміщення. Тобто ми фактично можемо, наприклад, ремонт квартири робити і не їздити, не зустрічатися з робітниками, з прорабами і так далі, а просто давати доступи на годину, на тиждень, на місяць, там, дивитись, там, прийшов співробітник, не прийшов і так далі. Тобто це фактично зовсім інший рівень користування і доступу до приміщення. Тобто ми продаємо фактично інший користувальний доступ. Тобто, як у нас раніше були, тут пам'ятаєте, можливо, коли були банкінги, були картки, фізично вони зараз також є, але не було онлайн-банкінгу. Приходилось фізично йти в відділення, їхати, там, то у них обід, то щось не працює і так далі. А зараз ми 24 на 7 в онлайні, ми можемо лежати в кроваті і щось там зробити, якийсь платіж, там, щось там отримати і так далі. І не треба нікуди їхати. Так само і тут. Це звичайні там банки, які треба ходити там, і так далі. Тут доступ, коли ви в будь-який час можете це все зробити. Тобто це от революція, і вона, я думаю, пройде там найближчі роки, коли все більше і більше почнуть людей користуватись, розуміти, довіряти. Так само, я ж кажу, і зі смартфонами, і так само, і з електромобілями. Тобто є етап, коли люди бояться і починають звикати, а потім кажуть, а як ти з кнопочним телефоном? Ну, зараз побачить людину з кнопочним телефоном, у нас якась така, ну, ти чого, типа? Які рекомендації по догляду та обслуговуванню смарт-замків? Не бити, не ламати та й заряджати вчасно, та й все. Ну, єдине, що, мабуть, якщо моделі на батарейках, не вставляти якісь дешеві батарейки, які можуть потекти, ну, і пошкодити сам механічну, електронну плату, там, замок. Ну, ми знаємо, що бувають батарейки, які там не там самі прості. Бувають такі моменти, що вони то взриваються, то там текуть там і так далі. Тобто не економити на тих приладах, які там, знаєте, можна так зробити. А так в цілому, в принципі, просто треба нормально користуватись там, знаєте, не ставити, от ми услуговуємо там, як приклад, там наші в місті наші туалети, і там постійно, тобто там же вони відкриті і користуються всі підряд. А так як це загальне, там користуються дуже, не всі дуже добре їми. Тобто там ламаються замки, А чому вони ламаються? Ламаються механічні, там механічні замки стоять. Ламаються вони тому, що там, ну, відношення до них дуже суворі. Там б'ють ногами їх, там відкриває тисячі разів в день. Тобто вони ізнашуються, просто фізично вони ізнашуються набагато швидше. А якщо нормально відноситись до механізму, до будь-якого, в принципі, то він буде служити довго. Так само і смарт-замок. Тому що він, я ж кажу, він, як в принципі, там не відрізняється від механічного замка, особливо там невеликі різниці, тому що там є тільки батареї, є мотор, є частина, яка там щитує фактично все. Якщо поставити такий смарт-замок в туалеті, і у вас вже є досвід користування таким замком, то розкажіть тоді, скільки років він може слугувати так безвпинно, і які рекомендації можна давати тим людям, які так часто користуються замком такого типу? Ну, наприклад, у нас деякі клієнти ставлять собі в ресторани, щоб там тільки ходили гості, ті, які у них щось купують фактично, гості їхні фактично, не просто з вулиці. І ставлять інколи смарт-замки, щоб можна було по паролю відкривати. І цей пароль там гостю називають, він ходить. Тому без проблем такі є клієнти, коли є 5 років вже користуються, ніяких проблем немає. Тут може бути з будь-яким механізмом, який, ну, я ж сказав, про громадські туалети, які там тисячі людей кожен день користуються, інколи там просто виламують петлі, виламують двері ці, ну і замки там теж не витримують після таких гостей, які там, ну, там ногами все відкривають.
Тому просто треба нормально користуватися і буде довго працювати. Гарантія на них 3 роки йде, тому ніяких проблем немає. В світі практика така, що і 5, і 10, і 15 років такі замки працюють добре. У них є, до речі, оновлення, які на смартфон приходять, так само і сюди. Тому що там є кібербезпека, є оновлення там програмні, там щитувачі деякі, ну, тобто покращуються, оновлюються. Угу. А що найновішого з'явилося за останній час? Із новішого, це, наприклад, як в цій моделі Face ID є. Тобто ми просто підходимо, він бачить замок нашого обличчя і відкриває двері. Так само з'явилося те, що я вам показував, елемент, коли ви можете через смартфон подивитись, хто до вас прийшов в гості. Тобто оцей екранчик, наприклад, він також знімає, показує тут і може на смартфоні показати, і ви можете подивитись, хто до вас прийшов, наприклад, кур'єр. Ви хочете його пустити, натискаєте на телефоні кнопочку «Відкрити», двері відкриваються, він заносить, наприклад, пакунок і все, двері зачиняються за ним. Чи можна сказати, що смарт-замки – це майбутнє, майбутнє України, так? Ми вже говорили з вами про те, що зараз люди хочуть діджиталізацію і вони це роблять. А чи можна загалом сказати, що так і буде? Замок майбутнє. Так, да, і майбутнього, і теперішнього, тому що зараз вже все більше і більше користуються, починають людей користуватись. Тому просто в майбутньому, там років через 10, це буде там, ну, там більшість нових дверей, я думаю, будуть вже зі смарт-замками. А зараз вони тільки з'являються, ну, тобто готові двері, ми співпрацюємо з різними виробниками, і тільки починається продаватись готові рішення і смарт-двері. Тобто розумні, сучасні двері тільки починають продаватися. Останнє вже питання, мабуть, на старі двері ставити такий замок, мабуть, недоречно. Ні, доречно. Чи доречно? Доречно. Ось. І часто так ставлять, до речі. Бувають, купують у нас, є клієнти, які купують, наприклад, там цілий поверх квартир і потім їх здають. Ставлять смарт-замки, їм не потрібен адміністратор фізично на місці. Тобто адміністратор може знаходитися в будь-якій точці світу, давати доступ гостю, забирати, наприклад, продовжувати його, без проблем, там запускати горничну, наприклад, ну, там, якісь ще там ремонтника запустити в цю квартиру. І адміністратор може знаходитися в будь-якій точці світу. Тобто це вигідно дуже самому власнику квартир, так само там всякі різні каворкінги, офісні приміщення, квартири. Тобто люди інколи заїжджають, просто орендують квартиру, ставлять такий смарт-замок і користуються їм. Я вам дуже дякую, що сьогодні ми поговорили про новітні технології, про смарт-замки, які є безпекою і майбутнім України. Сьогодні в нашій студії був Сергій Ковалевський, засновник бренду ПЕС та Центру безпеки «Замок Укр». А ми зустрінемося вже за декілька хвилин.